Словниковий диктант 33. Слухай, записуєш слова та визначаєш в словах префікс. Розпочинаємо. Безжальний. Безжальний. Беззаконня. Беззаконня. Розселити. Розселити. Розтанути. Розтанути. Безкарний. Безкарний. Безкровний. Безкровний. Розкаяння. Розкаяння. Розписка. Розписка. Безсердечний. Безсердечний. Безталанний. Безталанний. Безсонний. Безсонний. Безцінний. Безцінний. Без'язикий. Без'язикий. Роз'єднаний. Роз'єднаний. Розжарений. Розжарений. Перевіряємо слова, записані, та визначаємо в них префікси. Безжальний. Беззаконня. Розселити. Розтанути. Безкарний. Безкровний. Розкаяння. Розписка. Безсердечний. Безталанний. Безсонний. Безцінний.
Без'язикий, роз'єднаний, розжарений.